Вітаю, мене звати Олександр Туз, і це програма «Без цензури». Ми працюємо у прямому ефірі, як завжди. Номер телефону до студії 096 11 40 011. Якщо маєте свої думки чи власні запитання до гостей і, власне, до тих тем, які ми піднімаємо у наших ефірах, тому обов'язково телефонуйте, діліться своїми думками або ставте свої запитання. І сьогодні нашою темою нашого ефіру є «Для кого корисний Великий піст?». Вже з понеділка він, власне, розпочинається. Власне, піст – це той період, коли люди мають можливість очиститися духовно і підготуватися до Великодня. Триватиме піст 40 днів. Однак тим, хто не витримує 40 днів, радять постити лише останній тиждень. Як правильно постити, кому можна дотримуватись його, а кому краще відмовитися? Власне, про це все сьогодні говоримо у програмі «Без цензури». Крім того, нагадаю, що, або скажу, що у нашій сторінці телеканалу «Рівне 1» у мережі Facebook ми проводили і проводимо опитування, і запитуємо таке, чи дотримуєтесь ви посту. Наразі результати опитування такі, так, кажуть 17%, ні, 80%. 3%. І сьогодні гостями нашої студії є Ірина Приходько, лікар-дієтолог. Вітаю вас. Добрий вечір. Та Петро Мартинюк, клірик Свято-Покровського собору. Вітаю вас, пане Петре. Отож, якщо маєте власне запитання або думки стосовно посту, телефонуйте 096 11 40 011 до нашої студії. Сподіваюся, що гості нашої програми зможуть вам дати гарні, неупереджені і повні відповіді. Панове і пані, 17% постять, ну, принаймні, за опитуваннями нашого Facebook-групи телеканалу «Рівне 1». Як можете прокоментувати, власне, пане Петре, давайте з вас почнемо такі результати. Власне, я думаю, що Facebook спільнотою користуються в основному більш молоді люди, і люди більш старшого віку не мають можливість до нього долучатися. Я впевнений, що набагато більше людей, якщо ми розділимо по відсотках всіх громадян України, постять, і тим більше православних християн, і вступають в цей Великий піст, і переслідують, перш за все, мету, якою собою веде піст, це, перш за все, як духовне очищення, а потім вже тілесне очищення, тілесна стриманість, якою християни якраз ставлять тоді, коли вступають у Великий піст. Стосовно цих цифр, то я думаю, що і тих 83% молоді, яка зараз присутня, з часом, коли почнуть більш розважливіше ставитися і до свого життя, і до своїх духовних цінностей, я думаю, що вони також поставлять перед собою в майбутньому запитання, що, можливо, варто і мені про це постити, розпочинати. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що опитування не є репрезентативним, тобто це те опитування, яке ми проводимо на нашій сторінці телеканалу «Рівне 1» у мережі Facebook. Пані Ірино, от 17% людей, ну, принаймні за опитуванням нашої Facebook-спільноти, постять. От ваша думка стосовно цього, чи багато це, чи мало, от, можливо, з власної практики? З точки зору лікаря, мені було просто цікаво оцінити ситуацію, якби ще було опитування, чи багато людей, рівнян, у нас дотримуються здорового способу життя і стараються дотримуватись здорового харчування. От тут же було б цікаво порівняти тих людей, ті відсотки, які постять, і ті, які стараються дотримуватися здорового харчування. Можна було б більш чітко визначити, наскільки люди ставляться до посту, саме як до духовної якоїсь основи, чи тому що багато ще дивляться на піст просто як обмеження в їжі. А тут вже було б цікаво порівняти, чи обмеження їжі люди розглядають як просто обмеження примусове, чи як шлях до оздоровлення. Власне, давайте розпочнемо з азів. Пане Петро, скільки часу триватиме піст? Ну, і давайте нагадаю нашим телеглядачам, я на початку сказав, але все ж таки, коли він розпочинається, як цей піст, власне, називається? Власне, він називається так, як і в більшості відомо, Великий піст. Чим він відрізняється від інших постів? Церкві взагалі відомо 4 багатоденних пости. Це Різдвяний піст, це Петрів піст, як називають Петрівка, Петрів-Павлів піст, це Успенський піст і Великий піст, власне, який ми з вами, який розпочинаємо напередодні святкування Світло Христового Воскресіння. Якщо ми подивимося, то весь піст іде 48 днів.
якщо бути більш детальнішим, бо 40 днів – це, власне, Великий піст, і окремо стоїть 41 день, але окремо стоїть Страсна Седмиця. Останній день перед Святим Христом Воскресіння. От, власне, тих 40 днів і називається Свята Чотиридесятниця, на честь, власне, 40 днів, які ми йдемо у пості. А окремо стоїть Страсний тиждень, це який йде перед Світлим Христом Воскресінням. Власне, церква готує нас помірковано вступати у Великий піст. Помірковано, перш за все, як для душі, так і для тіла. Для душі от є 4 підготовчі неділі перед Великим постом. Це неділя про Митаря і Фарисея, неділя про блудного сина, про страшний суд і неділя прощена, яка ось, власне, буде в нас післязавтра. І ці неділі вчать християнина, як, перш за все, духовно підготуватися до Великого посту. Неділя про Митаря і Фарисея, ми вчимося правильно молитися і вчимося не впадати в гординю. Неділя блудного сина, вчимося каятися в своїх гріхах і навертатися до праведного життя. Неділю про страшний суд розуміємо, що до чого йде наше життя. Йде до кінця і до страшного суду, який всіх... Тобто так поділено, так, правильно розумію? Так, власне. По тому, як людина живе. І, власне, неділя прощена. Перед тим, щоб починати постити, потрібно, перш за все, примиритися. А тоді вже поступово входити у Великий піст. А стосовно от фізичного обмеження, це я сказав стосовно духовного. Стосовно фізичного є неділя, от, власне, була попередня неділя м'ясопусна, і буде, власне, неділя сиропусна. Неділя м'ясопусна – це була заговнена м'ясо, а, власне, вже в неділя сиропусна розпочинається сам Великий піст. Це стосовно обмежень і стосовно підготовок, які йдуть до Великого посту. І, власне, в понеділок розпочинається вже сам Великий піст, який собою має певні навіть кардинальні, можна так назвати, видозмінення не тільки у їжі, як ми називаємо, але навіть в самих богослужіннях. Протягом першого тижня Великого посту от, у храмах протягом 4 днів читається покаянний канон Андрія Крицького, відомий в народі як поклон. Люди приходять, досить приємно, що багато людей приходить і слухає це богослужіння, яке надзвичайно є таким пройнятливим, оскільки це розмова з душею. Це, власне, святі. Отже, Петро, ми зараз продовжимо. Я лише нагадаю нашим телеглядачам, що якщо маєте власні запитання стосовно посту, стосовно тих тем, які ми піднімаємо, бо тієї теми, яку ми піднімаємо сьогодні, телефонуйте до нас за номером телефону 096-11-40-011, а також голосуйте за за свій варіант відповіді на нашій сторінці у мережі Facebook телеканалу Рівне 1. Там ми запитуємо, для кого корисний, перепрошую, чи дотримуєтесь ви посту. Власне, голосування триває до закінчення програми. Дуже цікаво буде зараз результати, ви бачите. Так, каже 17%, ні, 83%. Як я вже казав, голосування триває до закінчення нашої програми, тому приєднуйтесь до нашої мережі Facebook. Також ви там можете коментувати те, що відбувається в нас в ефірі, а, власне, і також через мережу Facebook ставити свої запитання. Якщо продовжувати, що собою являє піст, для чого потрібно постити? Отак, простими словами. Простими словами. Я думаю, що постити потрібно, перш за все, щоб пізнати самого себе. Щоб зрозуміти, наскільки ти можеш боротися, перш за все, із своїми пристрастями, своїми внутрішніми якимись перепонами, які в тебе існують. Це завдання кожного християнина – інколи подолати в собі ідоли, які тобі присутні. І навчитися творити добро, і навчитися розуміти, що піст не є утримання тілесне, не є самоціллю. Ми можемо багато святих отців навести утвердження, які говорять про те, що якщо ти постиш тілесно, але ненавидиш брата свого, який тоді піст буде для тебе? Ті піст буде взагалі тоді буде строго дієтою, можна так назвати, а не буде не мати ніякого відношення по відношенню до душі людини. Тому я думаю, що варто в піст було б і розуміти, що нам належить, перш за все, в плані духовному, що нівелювати. І тоді, коли поєднуємо це разом, тоді якраз і являється піст. Маємо перший телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви? Алло, мене звати Ольга. Так, пані Ольга. Так, пані Ольга. Маєте запитання чи власні думки стосовно апостола? Так, я маю запитання. Будь ласка. Місто Рівне, Ольга. Так, пані Ольга. Скажіть, будь ласка, от я, наприклад, хворію, у мене сахарний діабет.
чоловік теж хворіє. Але ми християни, ми ходимо в церкву і ми віримо в Бога. І хотіли б дуже попостити. Але я розумію, що ми повинні, але ми не можемо. А хотілося б, як будь в цьому випадку? Дякую вам, пані Ольго, за запитання. Нагадую, 096-11-40-011, телефон нашої гарячої лінії, нашої телефонної розмови, тобто можете зателефонувати до нас і поставити власне запитання. Я так розумію, пані Ірино, от давайте розпочнемо з вас. От в людей цукровий діабет, але хочуть дуже постити, як їм бути? Перше, перед тим, щоб говорити про піст, я сподіваюся, що люди, які мають таку хворобу, цей стан цукрового діабету, вони ознайомлені із тими рекомендаціями, які сучасна дієтологія радить, як правильно харчуватися для таких пацієнтів. Оскільки цей стан, він пов'язаний із коригуванням харчування повсякденного, не тільки на час посту. І навіть якщо будемо розмовляти про будь-яку хворобу, і людину, яка хоче, має цю хворобу і хоче постити, треба завжди звертати увагу, чи немає якогось загострення чи погіршення цієї хвороби в час посту. Якщо, звичайно, в людини є погіршення стану, загострення хвороби, не варто аж занадто ретельно дотримуватися обмежень в харчуванні, але варто звернути увагу саме на ті рекомендації, які лікарі радять, що треба обмежувати, а що варто вживати, в які продукти. Хоча багато рекомендацій саме по лікувальному харчуванню, вони співзвучні із тими обмеженнями, які рекомендує церква саме під час посту. Якщо будемо говорити окремо про людей із цукровим діабетом, цим людям однаково на перше місце ставлять рекомендації харчування рослинною їжею, тобто те, що дозволяється людям під час посту. Так. Але одночасно цим людям рекомендують обмежити вуглеводні продукти, це хлібобуличні вироби, кондитерські вироби, макаронні, там, можливо, обмежити вживання картоплі. Тут треба індивідуально зважити, як людина власне харчується під час посту. Тому що для мене відома досить поширена звичка будь-якої людини, яка входить в піст, це вони зазвичай вдаряють на макарони, на хліб і на картоплю, і додають більше олії, а потім... Призводить тільки до гіршого результату. Так, а потім скаржаться, що вони ще й поправляються під час посту. Так, дякую вам, пані Ірино. Пане Петре, зараз мати змогу відповісти. У нас є просто черговий телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Привіт, Ваня, телефонує з Північного. Добрий вечір, пане Іване. Ставте запитання. Хотілося б дізнатися від лікаря Ірини. От ви сказали, що відсоток вам про щось каже. А давайте розглянемо таку ситуацію, що в місті Рівне, наприклад, 25% людей, які ведуть здоровий спосіб життя, а у опитуванні 17%. І другий випадок, коли в місті Рівне 10% ведуть здоровий спосіб життя, а 17% проголосувало за піст. То розкажіть, будь ласка, що ці числа вам дають? Зрозуміло питання, так? Приблизно, дякую вам, так. Пане Іване, за запитання. Я не дарма згадала про людей, які, цікаво, скільки відсотків людей у нас дотримується здорового харчування, оскільки саме ці люди, вони більш орієнтуються саме в тих продуктах, які для нас корисні і які для нас можуть шкодити. У нас є певні такі національні харчові звички, традиції, які досить шкідливо відгукуються на здоров'я навіть здорової людини і можуть призвести до виникнення тих чи інших захворювань. І, власне, можливо, передбачаючи ще це, церква рекомендує саме під час посту звернути увагу на те, як люди харчуються. Не тільки на духовний стан, а і на те, що вони роблять із своїм тілом, модньому, будемо казати, зі своїм організмом, під час свого звичайного життя. І тому періоди оці такі утримання від деяких продуктів і те, що я вже перед цим говорила,
навіть як утримання і ну, зважання на те, чи ми задовольняємо саме власні апетити, чи ми вважаємо, чи це харчування нам користь приносить. Саме під час посту я, як православних людей, це є ну, дуже влучно, дуже вчасно. Зараз багато людей є, які дотримуються інших філософських поглядів і можливо, інших вірувань. І ці вчення так само пропонують людям звертати увагу на свій фізичний стан, на своє повсякденне життя, повсякденну активність і в тому числі харчування. Тому от буде досить цікаве співвідношення тих людей, які справді задумуються над своїм здоров'ям, як їх світогляд корелює із їхніми звичками, навіть в харчуванні. 096-11-40-011, телефонуйте до нас, маєте власні думки або запитання стосовно посту, телефонуйте, ставте, висловлюйтесь. Що саме заборонено їсти у піст і чому? Пане Петре, давайте з вас. От церква, що забороняє їсти і чому? Власне, в їжу забороняється вживання м'ясних продуктів, також молока, яєць. Оце, власне, це обмеження, яке присутнє по відношенню до вживання їжі. А от страсну, тут п'ятницю, страсний тиждень. Страсний тиждень, він взагалі окремо стоїть від інших. Страсний тиждень, якщо ми подивимося по уставу церковному, але який, правда, більше рекомендований для монастирів, то цей останній тиждень взагалі забороняється вживання їжі, навіть вареної їжі, присутнє сухоїдіння. Але це тільки повторюється для людей, які можуть, зокрема, цей піст знести. Можливо, повернутися варто було б до переднього запитання. Пане Петре, я б задоволений повернутися, але наче телеглядачі просто а сьогодні... А можна я запитаю, а як щодо риби? Рибний продукт? Стосовно вживання риби, то риба в Великий піст дозволяється на свято Благовіщення і в вербну неділю. Але коли люди... Ну, тобто приходять... в повсякденному житті не дозволяється. Правда, ми повинні розуміти, якщо людина важко працює, якщо людина це студент, чи ми це вагітна до цього повернемося. Жінка. Давайте ми до цього повернемося. Просто черговий телеглядач до нас телефонує. Дякую вам за вашу активність. 096-11-40-011. Телефонуйте, ставте свої запитання, висловлюйте свої думки. Алло, доброго вечора. Ми вас слухаємо. Скажіть, як вас звати і звідки ви? Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати і звідки ви, скажіть там? Так, пані Валентино. Я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, чи у цей піст... Так, питайте. Чи можна їсти у цей піст тяжкий чорний хліб чи білий? Дякую вам, пані Валентино, за запитання. Давайте ми відповімо на нього комплексно. От ви з точки зору церкви, чи можна їсти чорний і білий хліб у піст? А ви з точки зору дієтології, чи взагалі можна їсти чорний і білий хліб? Я думаю, що тут немає різниці, який ми хліб будемо вживати. Ну, в піст можна їсти хліб? Піст і чорний, і білий хліб дозволяється їсти. Тут немає ніякого відношення. Це стосовно дієтології, от, думаю, так, щось чорний і білий хліб, чи взагалі? Пані цікавилася білим хлібом як здобним, здобною випічкою. То тут вже треба розуміти, що це є досить калорійний продукт, і чорний хліб, він завжди вважався більш кориснішим для здоров'я. Там є багато мікроелементів, є широкий спектр вітамінів групи Б, це корисно в будь-якому випадку для будь-якої людини. От пацієнт із цукровим діабетом задавала запитання, вона повинна знати, розуміти, що білий хліб для таких людей взагалі забаронено. Так. Люди, які мають надмірну вагу, проблеми із серцево-судинним захворюванням, атеросклероз, гіпертонічна хвороба, так само для них взагалі рекомендовано обмежити вживання виробів із білого борошна. Які вироби з білого борошна? От, крім хлібу, що це ще може? Ну, це в нас є батони, булочки, навіть ті самі млинці, кондитерські вироби, вони всі із борошня вищого готунку. А борошно грубого помелу, житнє борошно, або ну, хоча б змішаний продукт, житнє пшеничне, вони цільнозернові вироби, вони
завжди корисніше. Тому те саме, що я вже згадувала. Люди під час посту хочуть їсти, відчувають оцю голод, і вони думають, я нічого не буду, ні м'яса, ні риби, нічого не їсти, але от я з'їм пів буханки хліба, це теж буде трошечки, не буде балансу в харчуванні. Це називається «я пощу», але все рівно я там їм достатньо і якби наїдаюсь, і тільки шкоду своєму організму приношу, правильно? Ну, так. Можливо, одноразово це не буде шкода, але якщо це робити постійно, то це, звичайно, буде відчутно. 096-11-40-011, телефон нашої студії. Телефонуйте, ставте свої запитання. У нас є черговий додзвонювач. Алло, доброго вечора. Скажіть, як вас звати і звідки ви? Алло, добрий вечір. Добрий. Я Оля з Північного, з міста Рівного. Так. Я звертаюся до Петра. Так, пані Оля. Алло. Так, ми вас чуємо. Звертайтесь, будь ласка. Добрий вечір. Добрий, ми вас чуємо. Дякую вам, пані Олю, за дзвінок. Пане Петре. Дякую за запитання. І справді, якщо ми подивимося, то сухоїдіння – це один із строгіших постів, який дотримується людина. І взагалі це відмова вживання їжі, навіть вареної продукції. Будь-якої їжі. Тобто сухоїдіння – це вживання там фруктів, овочів, вживання в їжу, можна якийсь хліб, сирі продукти як такі. Але потрібно сказати, що сухоїдіння як таке, воно має бути присутнім, але ми повинні до нього з обережністю такою ставитися і підходити, бо воно не для всіх людей, навіть і в силу. Тому, Скільки часу це відбувається? Сухоїдіння, якщо ми подивимося протягом Великого посту, то воно присутнє лише тільки перший тиждень посту, воно більш частіше зустрічається, і в останній тиждень посту. А так протягом Великого посту, тільки присутнє в середу і п'ятницю. А так в інші дні дозволяється вживання вареної їжі і інших продуктів. Пані Олю, з точки зору медицини, їсти казав пан Петро, так, сухоїдіння, чи корисно це для організму? Перед тим, як більш чітко відповісти на це питання, я б хотіла коротко пояснити, в чому полягає фізіологія травлення. У нас є слинні залози, які частково перетравлюють їжу, механічно зуби подрібнюють цю їжу. Далі їжа потрапляє в шлунок, де є травний шлунковий сік, він свою дію в травленні має. І далі їжа іде в кишківник, до нас запала кишка, в яку входять із підшлункової залози через протоку різні ферменти. І от саме вони дуже кожен фермент має чітку роль щодо травлення тих чи інших продуктів. І враховуючи це, важливо мати їжу термічно оброблену. Ми маємо супи, ми маємо тушені, смажені страви, і це все впливає на якість перетравлення їжі. Сира їжа, вона більш складніша для перетравлення, і тому, звичайно, є ціла течія прихильників сироїдіння і роздільного харчування, які дуже рідко, коли варять, термічно обробляють їжу. Для того ці обмеження введені, з точки зору медичної, досить дозовано, щоб не було надмірної агресії важкої їжі для травлення. Але якщо ми будемо згадувати деякі лікувальні підходи в харчуванні, дієти, розвантажувальні дні, вони так само містять рекомендації,
щодо виділення певних днів і споживання певних продуктів. Якщо будемо згадувати окремо розвантажувальні дні, там йдуть рекомендації щодо, наприклад, одного виду продукту цілий день. І зазвичай це є саме сирі продукти, якісь салати, яблука, наприклад, тобто під час формування поглядів на піст, це вже церква практикує досить великий період часу. І за цей час, я думаю, багато розумних людей спостерігали, як піст впливає на організм людини, і шкідливі речі однозначно відкидалися, а ті, які можуть принести користь або принаймні не шкодять, вони рекомендуються. Тобто кожна людина повинна відчувати по своєму стану і розуміти, для чого вона це робить. Перед тим треба порадитися з лікарем і як дякую, пані Ірино. Пане Патрик, маєте бачу, що доповнити. Потрібно, якщо стосовно сухоїдіння, в монастирях, власне, практикується, якщо людина на себе бере цей подвиг, дуже багато потрібно рідини пити. Вживати рідини, якщо береш на себе цей подвиг сухоїдіння. Тому це важливо. Дотримуватися питного режиму, так. Це дуже важливо. Дякую вам за відповідь. 096-11-40-011, номер телефону, щоб запитати або поділитися своїми думками стосовно посту. У нас є черговий додзвонювач. Алло, доброго вечора. Ми вас слухаємо. Скажіть, як вас звати і звідки ви? Алло, добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, запитання до священника. Я працюю, мене звати Олена, я працюю тут. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Ви... Мене запитання до священника. Звати так, мене Олена, я працюю тут диспансері. Секційний лікарні, скажіть, будь ласка, піст можна продукти. Дякую вам, пані Олено, за запитання. Взагалі, от я трішки доповню, якщо можна, питання пані Олени, чи є якісь категорії людей, яким можна послаблювати піст або, наприклад, взагалі не постити? Це можна це запитання перейняти, коли жіночка телефонувала про діабет, з діабетом говорила. Так само можна це певну паралель провести, оскільки ми повинні розуміти, що ми не повинні постити в ущерб своєму здоров'ю. Хіба це угодне Богові, коли ми допостимося до такого моменту, що нас потрапимо в лікарню чи якийсь інший момент. Тому не потрібно ми шкодити своєму здоров'ю. Піст має бути розумним. І тому, якщо ми маємо якусь хворобу, то краще цей момент не постити, вживати це, що потрібне, але в якомусь іншому плані постити. Тобто, можна частіше до храму прийти, прочитати Біблію вдома, відвідати хворих, примиритися з кимось. Це також є користь для душі. Тому ми, нас піст, основний посил – це допомогти своїй душі стати більш стійкішою. Оце основний посил посту, а не утримання цього. Стосовно конкретного запитання жіночки, то звичайно, що є люди в певних умовах звершують свою роботу, звершують свою працю. Якщо, наприклад, там якісь заклади харчування є, які подають от певну їжу, яку споживають всі, то звичайно, ці моменти можемо ми споживати цю їжу, яка й подається. Не є заборонено для нас. І тим більше, якщо люди важко працюють, також дозволяється вживання їжі скоромної їжі, не пісної. І тому, як ви на себе берете, власне, подих посту, от можете, наприклад, для себе якісь певні дні, середу і п'ятницю, дотримуватися посту. В інші дні, оскільки у вас така ситуація склалася на роботі, можете і порушувати піст, вживати в їжу хоча б молочне чи якісь інші інгредієнти. Так, тобто людина для себе, зважаючи на ситуацію на роботі і зважаючи своїм здоров'ям, бере піст тілесний. Стосовно посту духовного, тут інша справа. Я думаю, що тут вже немає ніяких обмежень для нас, для того, щоб творити добро. Добро творити і відмежуватися від гріха, від зла можна повсякденному в житті, незважаючи на їжу. Дякую за відповідь. Алло, доброго вечора. Ми вас слухаємо. Це наш черговий телефонний додзвонювач. Скажіть, як вас звати і звідки ви? Іван, я телефоную з Північного. Так, будь ласка, пане Іване. Ви знаєте, якраз сьогодні читав, напевно, дуже багато людей чули про такого вченого французького та філософа, як Блез Паскаль. Він працював у 17 столітті. Відповідно, в 57-58 роках він написав трактат таких певних ідей, які назвав «Думки про релігію та інші предмети». Основний напрям цих ідей і цих записаних, відповідно, думок був про
а християнство і захист християнства від критики атеїзму. Так от, є люди, які вірують, а які трішки не вірують. То відповідно до тих, хто не вірують, маленькі такі, скажімо так, звернення. Або, скажімо, ранярочка, яка записана ще в 17 столітті вченим, якому було на той час не більше 35 років. Так от, якщо жити по канонам віри, це насправді не складно. Хоча є трішки певні, скажімо так, складності із запустів і обмежень на рахунок обрядів і затрат на їжу і час. Якщо відповідно людина не вірує, то те, що вона буде вірувати, в випадку віри нічого не дасть. Зате, якщо людина, яка вірує і відповідно буде дотримуватися цих всіх канонів того ж Великого посту, то відповідно вона отримує спасіння душі і відповідно вічне життя, Царство Небесне. То я вам рекомендую задуматись, і це не складно, приєднатися до християн України в місті Рівне. Дякую вам, пане Іване. Пане Петре, маєте що сказати, прокоментувати? Ні, не тільки Паскаль, і багато інших вчених висловлювалися і говорили про користь посту і про важливість його для, перш за все, душі, а потім вже для тіла. Ми маємо низку от, святих отців, які також багато висловів говорять про користь для душі, щоб і закликають кожного християнина постувати для того, щоб згадати, постувати перш за все як духовно, потім вже тілесно, для того, щоб згадати про те, що ми не тільки складаємося з тіла. У нас є душа, яка потребує їжі, і для неї є якраз і піст, і молитва. Як є висловлення святих отців, що це два крила, які нас возносять до Бога. Пані Ірино, до вас запитання. От людина хоче почати постити, можливо, перший раз в житті. З яких продуктів варто починати постити? Ну, щоб не було складно для організму, і, ну, і відповідно, пане Петре, також буде, ви зможете доповнити, або, ну, наприклад, ну, там, скажімо там, здорова їжа, от чого починати? Безперечно, треба починати із найпростіших продуктів, тих, які людина їла завжди. Ну, окрім тих, які під час посту рекомендують утриматися, виключити з харчування. Не варто захоплюватися якимись екзотичними продуктами, які людина ще не вживала. Або, ну, звернути так само увагу на природність походження цих продуктів, тому що зараз досить велика проблема є в взагалі в харчовій сфері, коли багато різних хімічних добавок іде в продукти, і вирощуються вони дещо неприроднім шляхом. От проблема саме Великого посту полягає в тому, що ми зараз не маємо свіжих овочів, фруктів, ті, які притаманні для нашої території. І їх багато завозять із інших територій, де їх можуть вирощувати на хімікатах, добривах. В різних умовах, да, так, які не зовсім здорові. Багато хочуть поїсти свіжого помідорчика, огірочка, бо це ж ніби і пісне, і ніби корисне, але треба вважати, що саме в цей період в цих продуктах, які нам пропонує, ну, наша базар або магазин, супермаркети, да, там може бути навіть більше шкоди. Домашні продукти, консервовані, квашені, якщо є можливість їсти те, що ви самі зробили, можна їсти сміливо. Так само треба вважати саме на свою харчову звичку і задуматися, скільки досить поширене явище є, коли люди досить багато їдять або кажуть, о, я не можу жити без солодкого, або без тортика, або без м'яса. Але багато є досліджень від психологів, які стверджують, що саме звичкою заїдати проблеми люди, ну,
спасаються, ніби спасаються від депресії. Тобто вони занедбують свій психологічний духовний стан і вирішують, що проблема, да, що їжею можна вирішити. Харчами. От саме в цей період треба звернути увагу на те, заради чого ж я стільки їм і чого я їм. Пані Ірино, зараз продовжимо через буквально декілька секунд. У нас є черговий телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Скажіть, як вас звати і звідки ви? Добре. Я Микола з Костопільщини. Так, пане Миколо. Я хотів би задати, і далі, коли є оце таке коротеньке запитання, тут в основному говорили про дорослих, а як дітям на період посту, як харчуватися і так далі, як... От дітям стосовно посту, як їм правильно дітям харчуватися, і чи взагалі, я трішки також доповню, дозволю собі, дітям, скажімо, до 16 років, чи також треба постити? Власне, стосовно вживання в їжу скоромних продуктів, то я думаю, що тут дітям потрібно обмежувати їм піст. Як такий непотрібний піст, із-за того, що дитячий організм лише тільки формується, і тут не варто таким чином навантажувати дитину. Правда, інколи я думаю, що варто було хоча б, наприклад, страсний тиждень, який присутній перед Пасхою, також якийсь певною мірою привчати хоча б дітей хоча б частково до посту, щоб в майбутньому їм якось вибудовувати також свій піст і себе як християнина. Але я рекомендував би піст, щоб ми частіше з дітьми до храму приходили. Я думаю, що це найкраще буде, коли ми з дітьми прийдемо до храму, це найкраще буде духовний подвиг для дитини, коли вона буде навіть по можливості і до причастя, прийде до сповіді. І це буде набагато краще для дитини навіть, бо вона тоді зрозуміє, чому, і буде пам'ятати, що вона в піст прийшла до храму, і буде пам'ятати, що піст – це час для душі. Пані Ірино, от ваша думка на рахунок дітей? До 16 років зараз. Безперечно, коли дитина росте, організм розвивається, він потребує гармонійного складу харчування, збалансованого. І досить важливо саме білковий склад і тваринного походження. Білки повинні бути в харчуванні, особливо в підлітків, оскільки там йдуть певні зміни вже гормональні. Людина формується з дитини в дорослу людину, і якісь значні такі категоричні, радикальні зміни в харчуванні, вони можуть нашкодити. Треба зважати, знову ж таки, на якість продуктів, оскільки домашнє приготоване з нормального м'яса продукт питань немає, він буде корисний, але зараз багато, особливо підлітки, захоплюються чіпсами, якимись снеками, солодощами, батончиками, там, печиво. Да. Тут можна було б вже навіть шляхом певного обмеження під час посту виробляти в дитини правильну харчову поведінку, правильні звички, щоб дитина сама задумувалася, що для неї корисно, що шкідливо. Тому що саме серед молоді, знову ж таки, питання здорового харчування стоїть досить гостро. До здорового харчування доходять люди вже в більш зрілому віці. Але саме донести для дитини, що для неї корисно, це треба, можливо, користуватися різними шляхами. Пане Петро Власне, те питання, яке ставив нещодавно пані Ірині, з чого варто розпочинати піст, якщо ми говоримо про продукти. От людина перший раз вирішила, скажімо, в років 40-45 вирішила вперше спробувати себе, спробувати попостити. Якщо ми говоримо виключно зараз про продукти, з яких продуктів чи є якісь рекомендації у церкві? Власне, і на цьому акцентує церква, неодноразово говорить, страви у піст мають бути простими. Без всяких забаганок, без всяких там передумань, тому те, що ми вживаємо постійно їжу, те й має бути присутнє. Тобто не потрібно якоїсь вишуканості в піст шукати, бо, повірте, в піст можна і переїсти, і ту ж саму і картоплю в мундирах. Так само можна її переїсти, і буде її понад надлишок. Тому стосовно вживання в їжу якихось певних продуктів, це в залежності від можливості людини. Якщо
Ця людина проживає в сільській місцевості. Це продукти, які вирощені в сільській місцевості, які в них присутні, які в них є в даному випадку на вдома. Є навіть зараз такі сучасні нові, ну не то що війні, такі сучасні практики, які говорять, що вживати просту їжу, а ті кошти навіть зекономлені, які ми мали потратити на щось таке, що ну, смаколики. Та, смаколики чи тому подібне, краще віддати, можливо, на благодійність чи тим людям, які потребують цього. Я пам'ятаю, що я вже задавав це питання, ставив точніше це питання, але, можливо, є ще якісь доповнення, розповім чому. Кому дозволяється не постити? Одна історія в мене була особисто в житті, коли, скажімо, людина, яка дуже довгий час зберігала, ну, постила під час поїздки, там, скажімо так, в далекі краї, дозволив собі не постити, кажучи, що от, якби я подорожуючий, постити і згідно релігійних канонів, в цей день можна не постити, оскільки я подорожуючий. Чи це правда? І ну, які взагалі от такі подібні категорії чи є? Дійсно, для подорожуючих послаблюється піст. Ми для подорожуючих піст як такий, ми повинні їсти те, що там є для нас можливість споживати, для того, щоб ну, цілковито не втратити сили. Апостол Павло просить про це досить гарно говорить, що коли ти будеш запрошений на обід, який що тобі подають, то їж, не зважаючи ні на що. Незважаючи ні на які погляди, бо один може, вважає, що може їсти все, а немічний їсть овочі. І ми не повинні осуджувати один одного. Тобто піст – це не справа в тому, що ми на показ повинні постити, незважаючи, де б ми не знаходилися. Піст – це те, що ми в душі постимо перед Богом. Власне, про це буде якраз в недільному Євангельському читанні говориться, що і Бог, який в таїні з тобою, воздасть тобі явно. Тобто ми постимо, перш за все, не для інших людей, а для свого тіла, для своєї душі, і яких ми спрямовуємо до Бога. 096-11-40-011 – телефон нашої студії. Якщо маєте якісь власні думки чи хочете поставити питання нашим гостям в студії, телефонуйте, ставте і висловлюйте свої думки. А зараз, власне, наші журналісти вийшли сьогодні на вулиці Рівного і запитали пересічних рівнян, чи постять вони. Давайте зараз разом послухаємо і подивимося відповіді людей. В першу чергу це повинна людина із середини себе очищати, а, ну, а потім вже тільки їжа, яка не містить тваринних жирів. Ні, чесно, ні. Можливо, там першу неділю і останню, але не більше. Піст – це очищення організму від цього поганого, недоброго. Хоч наші люди думають, піст – це не їсти жирну їжу. Ось, але я вважаю, що піст – це очищення духовне більшість. Ні. На жаль, я не дотримуюся. І, можливо, і хотілося б, але не завжди це виходить. Для мене піст – це коли ти відмовляєшся від того, щоб приносити задоволення. Стараюся. Хотіла б. Не дотримуюсь посту, чесно кажучи. Пост, ну, це має бути мало того, що ну, відмовляти собі в якихось там стравах, які не є пісні, ну і плюс так само це має бути духовно, людина очищатися також, вона має духовно налаштовувати себе на щось позитивне, молитися, ну і просвітлятися духовно. Можливість очиститись від гріхів? Не завжди. Піст, мабуть, духовне очищення наполовину. Я думаю, це очищення саме перш душі. Тобто не тільки тіла, я так думаю, мабуть, і душі. Звичайно, стараюся дотримуватися. Перш за все, як сказати, спокій в собі знайти. Це не те, що дотримуватися якихось канонів, а спокій в собі, мир, любити друг друга, шанувати людей і любити світ. Стараюся, не завжди, але стараюся. Піст – це в першу чергу, мабуть, якесь духовне оновлення. Через те, що ми знаємо, що православна традиція піст передбачає перед великими святами. Дуже часто у нас люди зводяться до того, що не можна їсти там м'ясо і ковбасу. Але в першу чергу піст – це свято, ну не свято, а це період, коли треба задуматися про своє життя, робити добрі вчинки, дещо
ну, мабуть, як я сказав, духовно оновитися. В матеріальному не дуже, а в духовному стараюся дотримуватися. Піст – це стан душі перед Богом. Ну, звичайно, це не те, що їжу не вживайте, чи того не можна, чи того не можна. Це іменно стан душі перед Богом. Моя потреба в Господу, Його защиті. Бо це кожен день, це моє дихання, це мій кожен крок, це мій Бог. Тож ми почули думки рівнян пересічних. Ну, хотів би виділити два моменти. По-перше, це те, що 95% опитаних – це жінки. Ну, це вже питання до наших журналістів. Але другий момент – це те, що більшість людей говорили про те, що піст – це, перш за все, духовне очищення, а не фізичне. Тобто, можна, ну, чи правильно я розумію, що люди не готові, скажімо, вживати ту їжу, яка потрібна, ну, яка необхідна під час посту, але натомість готові ходити до церкви. Чи буде це правильно? Якщо люди говорять про духовне очищення, то воно, що важливіше, має, що важливіше? Воно має послідувати інше. Духовне очищення, якщо ми говоримо відмежовуватися від зла, починаємо робити добро. Тобто ходімо до храму, то нехай це не застигає лише тільки в тому моменті, що людина сказала, що це духовне очищення і все. Тільки сказала. Тільки сказала і все. Воно має мати дію, після рух. Рух, коли ми знаємо про лінощі, ми знаємо, що є наперекір лінощі. Коли ми знаємо про якусь зманіженість людини, ми знаємо, що повинно ми себе підбадьорити. Тобто це наш рух до добрих дій. Я думаю, що якщо людина, говорячи про духовний піст, почне ходити до храму і почне молитися, незадовго в неї появиться і тілесний піст. Але він прийде, а набагато пізніше. Тому хай краще буде спочатку духовний піст, навіть достатньо буде його. А я впевнений, що якщо людина стане християнином таким більш практикуючим, невдовзі появиться і інший піст, але вже розуміння буде і основа в ньому зовсім інша. Пане Петре, провокаційне запитання. Мушу поставити вам. Ну, уявімо, є людина, так, яка не постить фізично, але от під час посту кожного тижня, ну, там, скажімо, субота, неділя, ходить до храму. Людина вважається, що вона постить, а до посту не ходила до церкви, а от під час посту ходить. Постить чи не постить? Я б сказав би, що піст – це певний момент. Бо людина просто переконана, що вона очищується духовно, а не фізично під час посту. Є момент, коли вона приходить до храму просто для того, щоб побути в храмі. Можна в храмі прийти для того, щоб і помолитися. Є звичайне відвідування просто так храму, а є по духовній потребі людини. Якщо це по духовній потребі, то я думаю, що це буде певною корисною для людини, а не просто так, щоб піти до храму. А що значить просто так? Це як просто так, ну, прийти до храму? От я особисто ходжу в церкву, але ходжу в церкву молитися Богу там і так далі. Ну, що значить просто так? Це коли ти ходиш на Пасху або на Різдво, правильно розумію? Ну, є, на жаль, є і така більшість категорії людей. Я б сказав, що ми з вами повинні піст не обмежувати лише тільки, якщо ми говоримо про духовний піст, не обмежувати лише тільки тоді постом. Тобто це, нехай це виходить за рамки Великого посту, і за рамки навіть і Пасхи, і тому подібного, по іншому, по річному циклу богослужінь і по річному колу. І за того, що добро і духовні потреби потрібні людині завжди, незважаючи на це, чи це піст, чи це не піст. Тому, якщо ми говоримо про духовний піст, це повсякденне життя наше. Дякую вам за відповідь. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі 096 11 40 011, номер телефону до нашої студії. Якщо маєте власні думки або запитання до наших гостей стосовно нашої сьогоднішньої теми, телефонуйте. Нагадаю, що тема ефіру звучить так: для кого корисний Великий піст. Крім того, на нашій сторінці у Facebook телеканалу «Рівне 1» ми проводимо опитування і запитуємо, чи дотримуєтесь ви посту. Результати змінились. Наразі 16% кажуть, що так, ні, кажуть 84%. І пані Ірино, до вас запитання. Піст і дієта. Чи варто, на вашу думку, ототожнювати ці поняття? Ну, так, щоб зовсім ототожнювати, то, звичайно, що не варто. Тому що дієта – це є, її можна застосувати в будь-який час. Якщо ми не говоримо зараз про духовне, от ми говоримо саме про власне, я про це хотіла сказати, що до дієти ми можемо вдаватися в будь-який час, коли ми, ну, відчуваємо або знаємо, що нам це потрібно. Піст – це є все ж таки
світогляд людини і більш чітке усвідомлення, чому я обмежую себе в тому чи іншому харчуванні. І одна дуже важлива і, можливо, ну, така досить провокативна тема, саме під час посту, наскільки я знаю, багатьом людям важко утриматися від вживання алкоголю. Тому особисто я би не порівнювала людину, яка ходить, наприклад, до церкви під час посту, але їсть все, що хоче, і вживає алкоголь, і вона думає, що вона може духовно очитися. Через то я сказав, що це провокаційне запитання. В будь-якому випадку вживання алкоголю, воно є шкідливе для фізичного стану і для морального стану. І багатьом людям важко не так важко себе обмежити в харчуванні, як важко обмежити себе вживання алкоголю. Але це досить поширена проблема серед суспільства і навіть серед віруючих людей. Тому на дієту без алкоголю людина сяде, коли вже припече досить така серйозна болячка. А тут ніби я, ну, може бути людина і здорова, вважати, що вона себе правильно поводить, правильно вона правильно харчується, ходить до церкви. От саме тому на початку я, ну, задавала це питання, наскільки люди ототожнюють свій духовний стан із своїм здоров'ям фізичним і, ну, моральним, психологічним. Тут, ну, саме можливо, оце духовне очищення полягає в тому, в зміні способу життя. І зовнішній вигляд посту, обмеження в харчуванні, обмеження вживання алкоголю, обмеження в інших шкідливих звичках, він, можливо, буде, ну, тягнути за собою роздуми, а що ж я, ну, можливо, ну, якщо я зараз цим не буду займатися, чим я взагалі буду в цьому житті займатися? Хоча б 40 днів. Маєте що додати? Власне, так, стосовно алкоголю погоджуюся. Стосовно інших навіть шкідливих звичок. Я не сказав би, що алкоголь чи то інше – це звички, які потрібні для людини. В піст дозволяється, наприклад, вживання червоного вина. Навіть це в уставі церковному прописано, що раз на тиждень, наскільки там пам'ятаю, доживається певної міри червоного вина. Церкві не заборонено, як таке вживання, але вина червона. Ми повинні про це пам'ятати, а не інших напитків, які дурманять розум людини і призводять навпаки до затьмарення душевного, коли людина себе розумово і душевно, коли людина себе абсолютно не контролює. Тому, скільки виживає? Власне, є таке церковне значення. Можна випадати різну кількість вина. Як красовуля вина вживається. Ну, це приблизно там 100-150 грамів. Це вживання червоного вина дозволяється, власне, червоне чи іншого вина. Але ми повинні про це пам'ятати, що якщо алкоголь шкодить для людини, він взагалі протипоказаний і не потрібно, якщо він заважає людині духовно спрямовуватися, духовно утверджувати, для чого її тоді вживати, коли біля цього страждають не тільки ти сам, але й твої ближні. Пані Ірино, ну і, власне, пане Петре, таке питання. Як правильно почати постити з точки зору, от, давайте, медицини? Угу. От людина, от, ми вже трішки зачепили сьогодні це питання, от людина вирішила почати постити десь років там 30, там, за 30, 40, ніколи цього не робила, ніколи не сиділа на дієті. Як варто такій людині починати постити от з точки зору медицини і з точки зору церкви? Ну, якщо будемо говорити про Великий піст, то церква передбачає певну підготовку, і це, можна сказати, правильно. Я вже згадувала про такий етап травлення, як виділення ферментів підшлункової залози. Вони, ну, сама функція підшлункової залози має здатність зменшувати і збільшувати свою активність. Вона, це відбувається шляхом стимуляції. Коли ми їмо, наприклад, більше білкових продуктів, більше жирних продуктів, більше виділяється ферментів, які перетравлюють саме ці продукти, ну, складові їжі. І навпаки, якщо ми їх менше вживаємо, то з часом виділення цих ферментів буде все менше і менше. Тому, якщо ми, наприклад, тиждень не їли м'яса, підшлункова залоза вже певні ферменти призупиняє вироблення, ну, тут вже треба дивитися за фізичними силами, оскільки навіть після сиропусної неділі, коли людина вживає молочні продукти, то ті ферменти, які
відправлюють молочні продукти, вони ще будуть присутні в організмі, але будуть виділятися певною активністю. Але от почався Великий піст, і ми вже все раптово обірвали, так, вживання цих продуктів. Тут вже треба дивитися саме на свої фізичні, моральні сили. Якщо нам дуже хочеться, і ми взагалі без цього не можемо, ну, то, можливо, варто трошки собі дозволити, але без того, що о, я зірвався і знову наївся. Ну, таке. Ну, буває такі інколи. Так. Знову ж таки, оці дні, які чергуються між сироїдінням і їжею вареною, це так само певне тренування саме наших, ну, нашої травної системи. Я би більше наголошувала на період виходу з посту. Він більше, ми зараз про це поговоримо. Він може бути більш критичним. Зараз ми це до цього дійдемо. Основче, Петре, от як правильно людині почати постити, людина, яка ніколи цього, наприклад, не робила? Власне, я людині, як ви говорите, різного віку, я думаю, що тут немає різниці, в якому віці починає постити людина. Чи це 30, чи це 40, чи це 50. Головне, що людина задумалася про це. Головне, що людина вирішила для себе розпочати піст. І я, коли ми з вами говоримо, коли говорити про піст лише тільки тілесний, то я б тут задав би людині запитання, а для чого тоді він взагалі тут буде потрібно, якщо ти не будеш це поєднувати із постом духовним. Тому якщо в 30, 40, 50 різних вік, будь ласка, приходьмо до храму. І я впевнений, що якщо людина інколи і не може постити, підійшов вже до священника, запитає, ні один священник, я впевнений, не скаже людині, що примусово пости, бо без цього ти не спасешся, чи собі не допоможе. Ні один священник так не скаже. Тому ми повинні розуміти і вдаватися до посту, незалежно від якого віку. Рекомендацій таких, щоб вікових по відношенню до посту, як вступати, ну, тут, я думаю, кожна людина для себе особистісно вирішує. Тож, і повертаємось до того запитання, яке ви щойно озвучили. Як правильно вийти з посту людям, виходити? Люди, які постять по 40 днів, понад 40 днів. Організм там, ну, я так розумію, втрачає деякі свої властивості, от пані Ірино, з точки зору медицини. Так, от саме тому я про це згадала з самого початку, оскільки це дуже важливо, коли людина припиняє постати. І за нашою традицією народною, всі пам'ятають велике свято, да, Пасху, і вже там за кілька днів до Пасхи всі чують ці запахи, усіх вже починається виділятися більше шлункового соку, бо дуже хочеться все ж таки спробувати тої смакоти. Але, знову ж таки, треба пам'ятати, що якщо людина справді постила і досить серйозно постила, то організм просто не зможе перетравити усю ту їжу, яку ми на свято подаруємо собі. Варто обмежити вживання, ну, да, ми розговілися, але я б радила це робити дуже обмеженою кількістю. Трошки того, або навіть робити перерви. Оскільки навіть під час звичайного режиму харчування, не під час посту, є певна закономірність, яку їжу варто їсти спочатку, наприклад. У нас, до речі, десь досить неправильна звичка є, коли ми спочатку наїмося якоїсь м'ясної страви, потім десерт вуглеводний, а потім ще фруктами зверху це все закладемо. Фрукти тоді можуть вредити, а м'ясна страва ще не перетравилася, і тоді будуть вже навіть здоровою людиною, яка не постала, проблеми. Так само тут, якщо не варто об'єднувати в застіллі усі страви усіх видів. У нас так не буває. Да, почергово робіть перерви, хочете всього спробувати за цілий день можна, але робіть якісь перерви там через годину, через півгодини потрошку. І, звичайно, так само з алкоголем. Оскільки недостатня функція підшлункової залози,
додали алкоголь, і це буде провокувати навіть досить поширене явище, коли саме на свята починається загострення панкреатитів, гастритів, і потім вже лікарі мають багато роботи. Дякую, пані Ірина. Пане Петро, коротко, якщо власне, можна. Ми повинні так само, як і виходити з посту, так само і входити помірковано. Поміркованість має бути присутня в усьому. І тому ми навіть знаємо, навіть один із гріхів, це чревоугодництво звучить ніби. І також ми повинні розуміти, застраховувати себе від перенасичення. Коли присутнє перенасичення, це також не є тим подвигом, заради якого ми весь піст провели. Тому для чого так відразу себе, духовно так підготовивши, так відразу себе як фізично, так і духовно падати. Дякую вам, панове і пані, за участь в нашій програмі. Нашим телеглядачам скажу, що читав сьогодні десь статистику, де писали, що в Бразилії в середньому під час виходу з посту або на Пасху помирає 6 людей кожного року. От саме цей день через переїдання. Тому будьмо обережними, не переїдаємо, давайте будемо разом постити і духовно, і фізично. Нашими гостями сьогодні у програмі «Без цензури» були Ірина Приходько, лікар-дієтолог, та Петро Мартинюк, клірик Свято-Покровського собору. І тему, яку ми сьогодні обговорювали, для кого корисний Великий піст. Крім того, на нашій сторінці телеканалу «Рівне-1» у мережі Facebook ми проводили опитування, запитували, чи дотримуєтесь ви посту. 16% каже, що дотримується, 84% каже, що ні. Дякую, що були з нами. Мене звати Олександр Тус. Це була програма «Без цензури». На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення.